На столі 12 сертифікатів. В залі колишні, діючі військові, члени їх родин. Протягом 5 місяців з ними займалися професійні психологи, капелани, куратори проєкту. Було декілька етапів. Це був проєкт «Restoring Spire» на 5 днів на Західній Україні. Ось такий стартовий проєкт. І потім регулярні зустрічі протягом 4 місяців, де збиралися невеликими групами до 12 людей, щоб вирішувати всі питання, пов'язані з нашою війною, сімейними стосунками, стосунками з дітьми і один з одним, ну і з самим собою. Боротися з посттравматичним синдромом 5 місяців тому прийшов Сергій Гусіді. Чоловік розповідає про зміни у собі. Тезисно, це змінилось ставлення до дружини, ставлення до дітей, ставлення до вільного часу, ставлення до особистого здоров'я, до віросповідання, до проводження часу, розподіл часу, тому що до цього все було так, шкереберт. Зараз це якось нормується. Ось це основне, що мені дало. Програма перезавантаження розроблена в Америці. На практиці використовується з 2011 року. Одна з тих, де у психологічній реабілітації військових беруть участь і члени їх сімей. До програми я була більш агресивна, тому що чоловік покидав, залишав, їхав на війну. Я залишалася сама з дітьми. І це, напевно, десь давало мені на психіку. Після цих 12 тижнів зараз я відчуваю себе взагалі іншою людиною. Тобто в мене немає цієї агресії, немає тих якихось страхів далеких, які в мене були. От зараз він теж буде від'їжджати туди, в мене вже якось, я себе чувствую спокійніше. Під час заходу учасники переглядали світлини з фронту, дивилися мотиваційні відеоролики, розповідали про свої спогади і зони ведення бойових дій. Допомагати у боротьбі із невидимим ворогом – так співорганізатори програми називають посттравматичний синдром. У Миколаєві будуть і надалі. На сьогодні набрали ще 2 групи, розповів капелан Євген Мінін. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.